Українська оборонна промисловість продемонструвала значний ріст обсягів виробництва. Лише за один місяць було виготовлено шість нових самохідних артилерійських установок Богдана. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський через свій офіційний аккаунт у соцмережах. У своєму щоденному звіті Володимир Зеленський поділився інформацією щодо зростання обсягів виробництва зброї українським оборонно-промисловим комплексом. Дії з розширення власного виробництва вже призвели до вражаючих результатів. Вперше вдалося випустити шість гаубиць Богдана за один місяць, і ми бачимо можливості подальшого збільшення обсягів виробництва, зазначив Зеленський. На минулому тижні керівник компанії Українська бронетехніка Владислав Бельбас, яка є підпідрядником у виробництві цих самохідних артилерійських установок, також підтвердив масове виробництво установок Богдана. Виявилося, що українські гаубиці випускаються в кількох модифікаціях паралельно для збільшення обсягів виробництва, а також розробляються нові версії. Імовірно, під новими версіями розуміються гаубиці на шасі вантажівок маз 6317 і Т381588. З початку 2023 року у засобах масової інформації з'явилася інформація про серійне виробництво українських САУ, що було анонсовано колишнім міністром оборони Олексієм Резніковим ще навесні 2022 року. У травні були опубліковані фото процесу виробництва серійної версії артилерійської системи Богдана на українських заводах. У липні з'явилися фотографії нової версії Богдани на шасі чеської броньованої армійської вантажівки Т3815. В листопаді стало відомо, що гаубиці були модернізовані і оснащені новим досилачем снарядів, що полегшило та прискорило роботу артилерійських установок. Протягом цього періоду невизначена визначена кількість українських самохідних артилерійських установок виконує завдання на передовій, входячи в склад спеціальної бригади та артилерійської бригади.